Покращення комунікації з громадою, створення інвестиційно привабливих промо-роликів та веб-сайтів. Такі питання обговорили під час тренінгу представники об'єднаних територіальних громад області та співробітники Українського кризового медіа-центру. За результатами соціального опитування населення, в рамках програми сприяння децентралізації та об'єднання територіальних громад, кризовий центр сформував низку актуальних питань, які цікавлять жителів різних регіонів України. До топу увійшла проблема комунікації між місцевою владою новоутворених ОТГ та їх жителями. Сьогодні ми проводимо в Миколаєві черговий тренінг для громад, для представників з громад, які відповідають за комунікацію в об'єднаних територіальних громадах. Тренінг відбувається в рамках програми «Добре», яка займається поширенням децентралізації в Україні. Двосторонній зв'язок між владою та громадою створює сприятливі умови для інвестиційного клімату в об'єднаних громадах, наголошують організатори тренінгу. Тому особливу увагу приділили залучення додаткових ресурсів для комунікації, а саме людських, творчих, інформаційних та фінансових. Потрібно допомогти громадам з вебсайтами, з розумінням, як зробити відеоролики, як спілкуватися з національними журналістами, з потенційними міжнародними партнерами, інвесторами. Саме про це і будемо говорити сьогодні. Тренінг складався з двох частин – теоретичної та практичної. Представники громад, які отримали нові знання та навички з комунікації, тут же вчилися їх застосовувати. Дуже б хотілося дізнатися саме з семінару, як саме працювати, налагодити контакт з людьми. От ми працюємо, у нас є наш офіційний веб-сайт, потім ми хочемо також через соцмережі спілкуватися з людьми. В умовах об'єднання територіальних громад комунікація – лише одна з складових, які необхідні для створення перспективної ОТГ. З цим погоджуються і самі учасники тренінгу. Я вже посещала тренінги в этом отелі і в нашому ОТГ з целью самообразування і для того, щоб розуміти, як можна допомогти нашому ОТГ і бути активним в этом. Загалом таких тренінгів планують організувати 7. В Миколаєві відбувся другий. Тепер учасники заходу поїдуть передавати отриману інформацію своїм громадам. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.